Хотів би привітати всіх із Днем Європи, які в Україні визначають в третю суботу травня. Україна, мабуть, єдина країна, яка не входить до складу Європейського Союзу та не є кандидатом, але на офіційному рівні святкує цей день. Це не дивно, адже ми справді розділяємо базові європейські цінності. А Одеса, я вважаю, є першою в Україні в питанні формування політики управління багатокультурним розмаїттям. І можу впевнено сказати, інтеркультурність – це основа ментальності жителів нашого міста та регіону. Саме тому і саме в Одесі виникла ідея створення Ради «Одеське об'єднання національності». Перше засідання установче відбулося 19 лютого. Тоді ми обговорили нашу подальшу співпрацю. Сьогодні відбувається друге засідання, і наразі є вже перші результати роботи. Ні для кого не є секретом, що місто Одеса займає одне з провідних місць в Україні за своїм культурним, економічним та туристичним потенціалом. Одеса завжди була і залишається гостинним, мирним та толерантним містом. Свій внесок в формування нашого міста внесли представники понад 130 національностей, які сьогодні проживають в Одеській області. Секрет такого мирного співіснування у взаємоповазі та недопущенні утисків за мовними чи іншими критеріями. І будь-які спроби розхитати суспільство зовні не увінчаються успіхом. Рада Одеське об'єднання національностей стала природним проявом та створена з метою консолідації дій етнонаціональних товариств з діями органів місцевого самоврядування Одеси. Наразі до складу Ради увійшли представники від 32 національно-культурних організацій. Затверджене положено про Раду з можливістю розширення її складу. Одним із пріоритетних завдань Ради є сприяння поліпшенню етнонаціональної та етнополітичної ситуації в місті. Разом ми забезпечуємо умови для розвитку діаспор, реалізації прав і свобод їх представників, а також сприяємо розвитку мов різних національностей та, звісно ж, вивченню державної мови. Для повноцінної діяльності нового колегіального органу та підтримки діяльності інших громадських організацій розроблена та затверджена рішенням квітневої сесії міська цільова програма «Сприяння розвитку громадського суспільства міста Одеси на 2021-2023 роки», в рамках якої передбачено бюджетне фінансування. Також на сесії прийнята міська цільова програма підтримки інформаційної сфери міста Одеси на 2021-2023 роки, в рамках якої буде розроблено онлайн-майданчик «Будинок дружби». Офіційний рупор Ради Одеське об'єднання національностей. Ще один вкрай важливий напрямок нашої роботи – це збереження історичної пам'яті. Адже творити новітню історію можна лише за умови вивчення її минулих сторінок. Так розпочата робота з сувічнення пам'яті жертв політичних репресій 1937-38 років, які були розстріляні на території 6-го кілометру Авідіопольської дороги. До речі, до складу робочої групи долучилися дипломати та громадські організації. Ще один вже розпочатий проєкт створення музею пам'яті жертв Голокосту у Прохорівському сквері, в тому числі благоустрій самого скверу. Сьогоднішнє засідання, я вважаю, ще це вихід на новий рівень нашої взаємодії. Одеса – друге місто після Києва за кількістю дипломатичних представництв. Впевнений, що присутні на зустрічі дипломати підтвердять мої слова. Вже 7 років поспіль ми маємо з дипломатичними місіями дружні стосунки. Ми впевнені, що офіційна та народна дипломатія мають іти поруч. І втілюємо це у життя. В Одесі 22 міста-побратима та 12 міст-партнерів. Так, не всі країни мають свої офіційні представництва в Одесі, але більшість з них мають своїх народних представників, лідерів діаспор. І ось таке знайомство, подальша співпраця, впевнений, буде допомогою у вирішенні проблемних питань, організації заходів та буде приносити ще більше позитивних результатів та розвиток нашому місту. Крім того,
Хочу проінформувати, що з минулого року в Одесі з'явилися амбасадори. Поки їх 4 – в Італії, Франції, Польщі та Королівстві Марокко. Наразі ведуться перемовини та вже є кандидат, який буде представляти Одесу в Австрії. Плануємо, щоб амбасадори міста Одеси з'явилися у всіх, ми плануємо, щоб амбасадори з'явилися у всіх країнах світу. Ми ретельно підбираємо кандидатів, адже їх активна позиція та діяльність дуже важлива для міста. Наведу приклад. Не сумніваюся, що всі зі мною погодяться. Італійські архітектори зіграли велику роль у формуванні архітектурного концепту Одеси. А завдяки амбасадору міста Одеси в Італійській республіці пану Аттіліо Мальяні, який присутній сьогодні на нашому зібранні, італіянські експерти сьогодні залучені до реставрації пам'яток архітектури нашого міста. Наша основна мета – розробка моделі розвитку міста та комфортного міського простору. Для цього у березні поточного року створений офіс реставрації та урбаністики, який очолив професор-директор факультету архітектури та дизайну Генуєзького університету Нікола Касіду. Наразі вже формується список об'єктів, за якими будуть розроблені, внесені на обговорення відповідні пропозиції і проекти. Сьогодні на інші амбасадори знаходяться в країнах, в яких вони представляють Одесу. Але всі вони на зв'язку з нами у разі необхідності сприятимуть у вирішенні питань Ради. Це якщо коротко. У рамках нашої зустрічі будуть представлені ж інші міжнародні проєкти, інформація про які буде корисною і присутнім, у тому числі для формування нашої подальшої роботи. І ще один момент, який я хотів би зауважити. Якщо в пошуковій системі Google внести абревіатуру ООН, то можна дізнатися, що це глобальна міжнародна організація, метою діяльності якої є підтримання та зміцнення миру і міжнародної безпеки, розвиток співробітництва між державами світу. Якщо провести аналогію, то Одеське об'єднання національностей, яке ми також скорочуємо, називаємо ООН, це свідчення одеської інтеркультурності, міжнаціональна організація, яка є запорукою миру та безпеки, толерантності та дружби різних національностей і релігій в Одесі. І, звісно ж, основою розвитку нашого міста. Наприкінці, користуючись нагодою, хочу запросити всіх присутніх, зокрема представників діаспор, на святкування Дня Європи, яке розпочнеться завтра з 11 години на Думській площі. Дякую всім за увагу. Я хочу надати слово заступнику міністра закордонних справ пану Василю Боднару. Дякую вам. Для мене сьогодні дійсно велика честь бути сьогодні разом з вами, святкувати День заснування ООН в Одесі і День Європи одночасно. Знаєте, приїхавши з північного Києва, в Одесі відчуваєш себе як в місті радості. Таке враження, що тільки сонце панує тут, а там якось не добігає. Тому ви, мабуть, звикші, а для нас це дійсно відчуття зразу зовсім інші. Я дійсно радий, що відчуття свята, воно відбувається не тільки з погодою, але і в місті, і організовано. І проведення цього заходу для мене так само є одним із свідчень того, наскільки важлива є Одеса в плані міжнаціонального спілкування і в плані толерантності і збереження цієї толерантності, і прикладом є для України. Я насамперед хочу передати найкращі вітання від міністра закордонних справ пана Кулеби. Він також планував бути, але зараз перебуває в закордонному відрядженні. Тому я думаю, що саме з Міністерством закордонних справ буде тісна взаємодія як з міською владою, так і з обласною, і, звичайно, з громадами. Геннадій Леонідович вже сказав про прив'язку ООН до Організації Об'єднаних Націй, чи прив'язку ООН до Організації об'єднання Одеської об'єднаної національності. З одного боку, підстави створення обох структур однакові. Це різноманіття і бажання захищати спільний інтерес. Але є ще інша сторона цього об'єднання – це те, що є спільні цінності і є спільне бажання будувати мир, злагоду і забезпечувати собі безпеку. Це все в ООН побудовано на засадах міжнародного права. Так само в Україні це все побудовано на загальних державних цінностях і на загальнодержавній політиці. Тому для нас так само важливо, щоб взаємодія
в рамках організації допомагала розвитку і міжнародного співробітництва. Ми вважаємо, як Міністерство закордонних справ, що такі об'єднання, вони є прикладом можливої взаємодії з іноземними країнами. І ми розглядаємо громади як містки дружби з іноземними країнами, з якими ми повинні розвивати ту співпрацю, яка вже є, і навіть зміцнювати її. Тому для нас надзвичайно важливо, щоб громади грали позитивну роль у внутрішньому діалозі, щоб допомагали формувати міжнародні зв'язки, в даному випадку Одеси і Одеської області, і, звичайно, були контрибуторами взаємодії між двома державами, чи між державами, які знаходяться так само на великій відстані. Хочу вас запевнити, що міністерство свого боку завжди готове до взаємодії, до співпраці, готове до налагодження взаємодії з іншими інституціями. І я сьогодні спеціально попросив, щоб з нами був представник Ради національних спільнот, голова Українсько-Грузинської культурного товариства Зураб Мікава, який представляє об'єднання загальноукраїнське. Тому, якщо буде у вас цікавість до взаємодії з цим об'єднанням, так само можна буде комунікувати з цим об'єднанням, яке розташоване в Києві. З свого боку, ми готові також до розгляду ваших пропозицій і готові до плідної співпраці, як з міською обласною органом влади, так і з новим новоствореним об'єднанням. Дякую вам за увагу, успіхів і всього найкращого. Що у нас створена така площадка, дуже цікава, багато національностей представлені тут, що показує унікальність Одеси і всього Одеського регіону. Ми б дуже хотіли представити Одесу на міжнародному рівні. Є питання до вас, яким чином Міністерство закордонних справ може допомогти в реалізації цього? Якщо можна зразу які можуть функціонувати і допомагати і Одесі, і ООН. Перший – це Український інститут, який дозволить презентувати культурне надбання Одеси і мистецьку частину. Друга сторона – це бізнесова, це рада з питань експортерів і інвесторів, до якої можуть вступати так само локальні організації, які існують тут, і виходити на міжнародний рівень, а також за допомогою цієї ради через МЗС отримувати допомогу наших посольств за кордоном у налагодженні комунікації з міжнародними партнерами і одночасно презентації в інших країнах. Тому ми цілком відкриті, і дуже добре, що мені вдалося сьогодні побувати тут у вас, можемо налагодити таку співпрацю на системну основу. Дякую. Дякуємо, надамо вам пропозиції. Все, дуже дякую всім. Одесити часто жартують, що наше місто будували французи і італійці, що в ньому жили українці, євреї та болгари. І дійсно, Одесу будували видатні італійські та французькі архітектори. Але зараз в Одесі проживає більш ніж 130 національностей та активно діють більше 35 національно-культурних організацій та дипломатичних установ. Місто підтримує зв'язки з більш ніж 30 містами, побратимами та партнерами. Наше місто посідає друге місце після столиці держави за кількістю дипломатичних установ, що вочевидь свідчить про високий статус Одеси та визнання з боку міжнародного співтовариства.